Фотовиставка «Чисте довкілля, чисте майбутнє» наразі триває у хості у міській картинній галереї. Ще кілька днів поціновувачі мистецтва, а також любителі чистоти й охайності мають змогу переглянути роботи відомих у краї митців, членів спілки фотохудожників Закарпаття. До слова, вернісаж спільний. Зараз у нашій картинній галереї триває виставка товариства «Аве Виноградова», яке святкує в цьому році 10-річчя своєї діяльності на Закарпатті, а саме в хусті 6 років. І тому вони залучили до своєї такої, ну, святкування фотохудожників. 7 десятків світлин представили на виставці. Кожна пропагує чистоту та привабливість нашого краю. Охайні вулички закарпатських міст, незрівняна їх інфраструктура та неймовірної краси природа. Усе це своєрідне відображення людей, які тут живуть. Усе на фотографіях професіоналів, що вміють ловити миті. Залюбки прийняли участь і показали не тільки роботу самого творчого товариства, але й наше дійсно красиве Закарпаття. В цій виставці взяли участь 4 фотохудожників, з них саме хотів би відзначити Олег Ільчин, Люба Штефан, Андріана Нагорняк та Іван Бурко. Ці художники вже неодноразово приймали участь не тільки в тій виставці, а в багатьох. Виставка закликає краян та гостей докласти власних зусиль у боротьбі із брудом, неохайністю та сміттям. Що мене вразило, це то, що дуже фотографії зроблені високоякісно і захоплені якраз саме такі, яка от нитки природи. От, наприклад, річка, далі зелень, одним словом, все це, що яка, що ми кожен день проходимо, ми не звертаємо уваги. От ця фотовиставка заставляє нас задуматися про довколишнє середовище. Тож треба починати завжди із себе, і тоді буде результат.